вечора. Вас вітає інформаційна служба телевізійних новин Миколаївщини. В студії Наталі Якобсон. Розповім про останні події, які сталися сьогодні в місті та в області. І на початку стисло про головне. Незаконні цигарки на суму понад 13 мільйонів гривень. Безпрецедентну кількість контрабандного товару затримали миколаївські прикордонники та Служба безпеки України. Сварка через огорожу. В Миколаєві жителі будинку на розі Рюміна та проспекта Центрального не можуть повернути ворота, що захищали двір від сторонніх. Все через місцевих підприємців. Готуй сані взимку. Миколаївоблтеплоенерго на 85% готове до опалювального сезону. МФК «Миколаїв» виборов першу перемогу у сезоні. Далі про ці та інші події докладніше. Одну з найбільших за останні три роки партій безакцизних тютюнових виробів вдалося виявити на Миколаївщині. Співробітники Служби безпеки України та прикордонники провели спільну спецоперацію, в ході якої затримали іноземне судно під прапором Коморських островів. За інформацією Служби безпеки України, корабель під назвою «Гермес», який зайшов на територію України, прямував із Туреччини. Вночі до іноземного судна підійшло ще одне – українське, на яке зловмисники й почали перевантажувати контрабандні цигарки. Було переміщено частину товару, а саме близько 4 тисяч ящиків цигарок, які намагалися незаконно потрапити на територію України. Значить, спільними зусиллями міжвідомчої групи було зафіксовано цей випадок, затримано це судно, затримано баржа, через якою переміщалися дані товари. Слідчі інформують, контрабанда виготовлена в Об'єднаних Арабських Еміратах. Що ж до іноземного судна, то воно прибуло до одного з портів Миколаївської області буцімто для завантаження залишками насіння олійних культур. Слідчі дії продовжуються, обшуки розпочались вчора ввечері і тривають досі. Тобто в зв'язку з великою кількістю вилученого товару, вони дуже тривалі. Слід зазначити, що затримання контрабандистів відбулося безпосередньо під час процесу перевантаження товару, що буває вкрай рідко. Вартість затриманої партії тютюнових виробів на чорному ринку складає приблизно 500-600 тисяч доларів, кажуть держслужбовці. Щодо правопорушників, то вони поки не затримані в порядку, визначеному кримінально-процесуальним кодексом. Відносно громадян, які переміщували, а саме перегружали дані цигарки з одного судна на інше, значить складені адміністративні документи за порушення державного кордону, в тому числі і на капітана відповідних суден. В Службі безпеки України обіцяють, що адміністративним штрафом для порушників справа не скінчиться. Після завершення обшуків їм, вірогідно, оголосять підозру у переміщенні групою осіб поза митним контролем певної групи товарів. Таке порушення закону карається позбавленням волі на строк від 3 до 7 років. Володимир Степанов, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. Що можна казати про захист тварин в Миколаєві, де шкуродер, який роками знущався над собаками, вільно пересувається містом та живе в своє задоволення? Чому справу нелюда Дмитра й досі не передано до суду? З прокуратури повернулась наша Валентина Гурова, яка й намагалась розібратися в ситуації. Взимку ця історія сколихнула не тільки Миколаїв, а облетіла всю країну. Тоді мешканці багатоповерхівки поскаржились на чоловіка, в квартирі якого, за їх словами, знущались над тваринами та вбивали їх. Те саме відбувалось і на дачі в пана Дмитра. Наша знімальна група стала свідком вилучення живих собак з помешкання, де їх тримали в жахливих умовах. Там же знайшли і таксу Рокі, який зник у сусідів шкородера. В січні поточного року були написані заяви до поліції про викрадення собаки та жорстоке поводження з тваринами. Слідчий передав матеріали по справі до прокуратури Інгульського району. Проте вже кілька місяців нічого не відбувається. Два або три рази наш слідователь подавав документи прокурору, которая ведет это дело, для того, чтобы передать их в суд. Но все разы прокурор отказывала по непонятным причинам. Она говорит «нет» и все. То есть он раз подал, второй раз подал документы, третий раз, а она «нет» и все. То есть мы уже обратились опять к следователю за информацией, что, как продвигается дело. Вот нам следователь говорит, что прокурор отказывает в передаче дела в суд. Дмитро та його мати не втрачають можливості зачепити позивачів. Навіть на робочому місці пані Олени. Там під час сутички Дмитро вибив в жінки телефон та намагався розібратись, застосовуючи силу, за що його затримала поліція. Ти мене перший тронув. Серйозно, Дмитрий? Вони врут, вони сумасшедші, ребята. Зараз серйозна проблема. Господарі такси звернулись за поясненнями безпосередньо до прокурора у справі. Мені відповіли, що прокуратура
не будет возбуждать это дело, так как в нашем заявлении очень размыто указана кража собаки. И доказать о том, что именно он ее украл, будет очень сложно. Тож довести, що таксу викрали, неможливо, попри те, що вилучили песика з дачі того самого Дмитра в присутності багатьох свідків та представників правоохоронних органів. По кражі собаки, моє особисте мнення, дійсно недостатньо. Тобто цьому ділу ход не буде придан? На даний момент улік недостатньо. Якщо слідство зібере більше улік, допросів, свідчень, яких-либо інших улік, буде прийнято рішення о підписанні підозрення, направлення в суд. А щодо справи про жорстоке ставлення до тварин, то виявляється необхідна додаткова експертиза. За словами прокурора, її призначити має слідчий. До речі, проводиться така процедура тільки в Харкові. Експертиза має довести, що шкіру з собак знімали саме знущаючись. Експертиза повинна сказати, був ли характер мучення для животних. Длилось ли оно, это мучение? Потому что жестокое обращение с животным – это всего лишь название статьи. Процесуальним керівником було прийнято рішення не погоджувати зазначений проект у зв'язку з тим, що на теперішній час вивченням матеріалів кримінального провадження було встановлено, що зібраних доказів у зазначеному кримінальному провадженні на теперішній час не вистачає для того, щоб повідомити про підозру. Для представників комунального підприємства «Центр захисту тварин» ситуація незрозуміла, адже вони давали свідчення особисто, а лікар-ветеринар підприємства завела лікувальні картки на всіх вилучених у шкуродера тварин. Дуже странно все відбувається. Слухами земля повниться і говорять, що експертиза була. Були знайдені шкури собак, а також крупного рогатого скота. Але на даний момент прокурор просто уклонилась від цього відповіді, сказав, що експертиза не експертиза, а в Харкові спеціалісти. За словами прокурора, на результати даної експертизи чекати можна і рік, і два, і більше. А тим часом людина, про дії якої знає весь район, продовжує займатися своїм хобі. Сусіди розповіли, що лише на цьому тижні Дмитро забрав 7 цуценят, яких нещодавно привела собака у дворі. Валентина Гурова, Богдан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. Іноді збудувати нове набагато легше, ніж повернути старе. Мешканці будинків на розі вулиці Рюміна та проспекту Центральний взялися за відновлення огорожі, яка раніше захищала їх двір від сторонніх осіб. Що з цього вийшло, дізнавалась Вікторія Чернявська. Ворота з цього подвір'я зникли десь у середині бурхливих 90-х. Наразі вже ніхто не може з точністю сказати, хто у цьому винен. Чи їх знесли місцеві підприємці, аби не перешкоджали відкриттю магазинів. Чи винахідливі миколаївці крадькома здали конструкцію на металобрухт. Але до цих пір ворота-привид значаться на планах міста. По проєкту, во всіх учреждениях на проєкті, на плані міста ці ворота стоять, стояли і будуть стояти. Ми вирішили відновити ці ворота. Ми зібрали деньги своїми силами, без допомоги магазинів і предпринимателей, ЖЕКов і так далі, тому подобне, да, то есть повністю своїми силами. То есть это опять же гласить о том, что большинство квартир за эту установку. Відновлення воріт спричинило конфлікт між мешканцями будинків та власниками двох магазинів неподалік. Підприємці запевняють, зведення конструкції шкідливе для бізнесу та цілком незаконне. Вони нарушають земельне законодательство, вони нарушають закони о частной собственности, закони о предпринимательской деятельности. Значит, будем подавать в суд и добиваться решения суда в правовом поле, чтобы признать эти действия незаконными и требовать компенсации понесенных убытков и демонтажа этих конструкций. Мешканці у свою чергу демонструють документи та дозвіл на відновлення воріт. Люди скаржаться, через відкритий доступ до прилеглої території та сусідство із центральним ринком подвір'я перетворюється на смітник, безкоштовну стоянку та місце зустрічі для бомжів і наркоманів. І постійно з цими стаканчиками з-під кофе садяться на скамеечки. Весь двор, пройдіть і подивіться, ось вот цими великими стаканами заброшеними. Не убирається, дворники, взагалі дворника практично нету, приходять там какие-то изредка, поубирают и все. Двор грязный, самый грязный, туалет тут, пройти посмотреть, в каждом углу там ужасно, что творится. Детям вообще невозможно ребенка взять, отпустить, чтобы он на детской площадке поиграл. Наразі мешканці будинків вже загородили територію та розвертають всі чужі машини. Власники ж магазинів причаїлися, чекають відповіді на подані скарги та підраховують завдані збитки. Вікторія Чернявська, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини.
Протягом останнього тижня головне управління ДСНС України в Миколаївській області зафіксувало 5 випадків загибелі людей на воді. Тож цієї неділі на традиційних і стихійних місцях відпочинку біля води в місті Миколаєві та області відбулися рейди рятувальників. Посеред Коблівського узбережжя співробітники ДСНС нагадують пляжникам основні правила безпечного відпочинку на воді. Особливу увагу приділяють пильності дорослих, адже підвищується кількість неприємних пригод за участі дітей. Неможливо залишати дітей одних без нагляду. Потрібно дотримуватися правил безпеки. Рятувальним постам надано роз'яснення щодо рятування людей на водних об'єктах. Роздані листівки. Тож недбалість та необачність людей під час відпочинку біля води найчастіше стає причиною трагічних випадків. Миколаївські рятувальники закликають відпочивати на воді з розумом. Ганна Бадіна, телевізійні новини Миколаївщини. Дві несумісні стихії накоїли лиха в області. Лише протягом останнього тижня на Миколаївщині сталося 155 пожеж, із них 27 в житловому масиві. Тож миколаївські рятувальники продовжують інформаційну кампанію для запобігання збільшення кількості пожеж. Представники служби порятунку завітали в гості до вихованців дитячого садочка «Сонечко» з інформаційно-розважальною програмою на відповідну тематику. Зустріч із малечою відбулася в рамках інформаційно-просвітницької акції «Безпечне літо». Ми нагадали дітям основні правила безпеки, як на воді, як на відпочинку, як треба поводити себе в паркових зонах. У затінку дітлахи не лише засвоювали нові та повторювали вже відомі правила, а й активно розважалися. Естафети та веселі перегони – неодмінна частина пізнавальної акції від миколаївських рятувальників. Вони провели з нашими дітками дуже цікаві ігри та розваги на тему безпечної поведінки на воді, на пляжі, з комахами. Діти залишились задоволені. На згадку про зустріч фахівці ДСНС подарували малечі листівки з правилами безпечного поводження на воді, в побуті та яскраві прапорці з емблемою і екстреним номером служби порятунку 101. Ганна Бадіна, телевізійні новини Миколаївщини. $68 мільйонів заборгували миколаївці облтеплоенерго. Як це впливає на роботу комунального підприємства та на які стадії підготовка до опалювального сезону 2017-2018 років? Далі у відеоматеріалі Наталі Забазнової. Одразу по закінченню опалювального сезону «Миколаївоблтеплоенерго» розпочинає підготовку до наступного. Всього підприємство налічує 8 теплових районів. Вони включають 107 котелень. Наразі проведені майже всі необхідні ремонтні роботи. В процентному відношенні десь 65% підготовили ми вже сітей і котельних. Всі котли, вскриваються котли, чистяться, робляться гідравлічні іспитання. Якщо є повреждення, вони заміняються. Здається на повірку узел учета газу. Крім того, деякі миколаївські котельні зазнали позитивних змін. Підприємство модернізує обладнання за кошти, які виділив Світовий банк. А за інвест-програмою за власні кошти «Миколаївоблтеплоенерго» оновив котельню, яка опалює весь мікрорайон Північний. Котельня вот эта вот работает в автономном режимі, без обслуживающего персонала, на весь мікрорайон Северный. І вона і буде працювати без обслуговуючого персоналу. Електрокотли включаються в 23:50 автоматично, піднімають температуру і в 6:00 виключаються. Втім, є чимало труднощів. Миколаївці заборгували підприємству 68 мільйонів гривень. Відтак, облтеплоенерго має заборгованість по заробітній платі перед працівниками, яка наразі становить 3,5 мільйони гривень. Крім того, підприємство знаходиться на стадії передачі з обласного балансу на міський. Було ряд комісій. Була зібрана робоча група із 3 комісій депутатів Горсовета. Було вироблено проект рішення. В принципі, з завтрашнього дня ми починаємо ходити з цим проектом рішення по комісіям. Керівництво комунального підприємства запевняє, до опалювального сезону котельні готові. Батареї миколаївців стануть теплими одразу, щойно середньодобова температура протягом 3 днів становитиме не більше 8 градусів тепла за Цельсієм. Наталя Забазнова, Руслан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. А міське комунальне підприємство «Миколаївводоканал» нагадує про місячник добровільного оформлення несанкціонованих приєднань до централізованих мереж водопостачання та водовідведення. Докладніше – Ганна Бадіна.
З 1 до 31 серпня до Миколаєводоканалу можуть звернутися фізичні та юридичні особи, які почали користуватися централізованими мережами водопостачання та водовідведення самовільно, без оформлення відповідних документів. Про таку акцію оголосило керівництво комунального підприємства. Для уникнення штрафних санкцій водоканал просить звернутися до технічного відділу МКП «Миколаєводоканал» для оформлення несанкціонованих врізок. За консультацією споживачі можуть звернутися також до абонентського або відділу обслуговування юридичних осіб за адресою вулиця Погранична, 161. Остання акція добровільного оформлення незаконних приєднань відбулася навесні поточного року. За цей період було близько 20 звернень до нашого підприємства по оформленню усіх документів на послуги водопостачання та водовідведення. Для тих, хто збирається і надалі безкоштовно користуватися мережами водопостачання та водовідведення, керівництво попереджує, виявити порушників буде нескладно, адже підприємство придбало новий прилад – георадар. Саме він безперешкодно виявляє несанкціоновані приєднання до мереж. Ганна Бадіна, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. П'ятиденний тренінг на кінбурнській косі, журналістські розслідування, польові дослідження. Про це розповідали члени Миколаївського центру журналістських розслідувань під час прес-конференції «Тема. Підвищення довіри населення до незалежних ЗМІ». Захід присвячений створенню регіональної мережі журналістських розслідувань по розкриттю корупції і захисту прав людини. Активісти організували курс «Основи журналістських розслідувань і журналістики даних», до участі в якому запросили студентів та громадських активістів з різних куточків України. В рамках проєкту проводилось моніторинг і аналіз государственних і негосударственних реєстрів, баз даних, аналізувалось состояние предприятий коммунальных и государственных Николаевской области. Но основной изюминкой этого проекта было то, что мы вовлекали, помимо профессиональных журналистов, мы вовлекали в эту деятельность непрофессионалов. Заяви на участь у курсі подали 65 чоловік, з них тренери обрали 30. Вікова категорія від 18 до 55 років. Серед учасників Дмитро Горбачов, хлопець із Нікополя. Ділиться, мав певні бар'єри та невпевненість у журналістській діяльності. Проте, пройшовши курс, подолав страх та готовий застосовувати теоретичні знання на практиці. На кінбурзькій косі саме відкрилось те, що боявся, поріг знизився, тому вже можна приступати до роботи, і ті навички, ті знання, які були продемонстровані, представлені, вони обов'язково будуть у практиці. Праворуч, ліворуч, позаду, скрізь ліси, моря, озера, неймовірна атмосфера. Ми стоїмо на величезному пагорбі, який є і красою цього міста. Для проведення тренінгу не дарма обрали Кінбурн. Організатори наголошують, це мальовниче місце, яке, на жаль, має суттєві проблеми. Пов'язано це з органами місцевої влади. Робота над цим журналістським розслідуванням триває. Єдине, хотів би сказати, що основні, ну, темою – це неефективна робота місцевих органів влади по покращенню добробута населення. Такий тренінг співробітники центру проводили вперше, проте планують і надалі продовжити подібну діяльність. Усіх учасників курсу нагородили сертифікатами. Світлана Кльосова, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. Об'єднуємося, аби перемогти епідемію. Під таким гаслом Альянс громадського здоров'я спільно із 28 партнерськими організаціями організували традиційну всеукраїнську інформаційно-просвітницьку акцію з нагоди Міжнародного дня боротьби з гепатитом. Статистика свідчить, що в середньому кожна 12-та людина в світі є носієм вірусу гепатиту Б або С. Проте, за оцінками Всесвітньої організації охорони здоров'я, 95% людей не знають про свій діагноз, оскільки у 80% випадків гострий період проходить без симптомів. Найбільш поширеним гепатит С є серед ВІЛ-інфікованих. В прошлом году вот у нас на учете состоит около 1500 больных, которые сопутствующие инфекции это ВИЧ и гепатит С. Из них всего лишь обследовано приблизительно 50 человек, полностью обследованы, потому что обследование очень дорогостоящее.
У реєстрі обласного гепатоцентру Миколаївської обласної інфекційної лікарні перебувають понад 2050 осіб. Серед них станом на 1 липня поточного року зареєстрована 31 дитина з діагнозом гепатит С. За кошти державної цільової соціальної програми профілактики, діагностики та лікування хворих на хронічні вірусні гепатити у 2016 році лікування отримали 92 пацієнти, а у першому півріччі взято на лікування ще 48 хворих. От в июні того місяця було взято 13 пацієнтів, які по государственной програмі. На сьогодні ще отримують лічення. Тобто 13 взято і 36 отримують з початку року. На сьогодні в Україні обстеження лікування гепатиту не безкоштовне, тому більшість пацієнтів, у котрих хвороба проходить безсимптомно, запізно дізнаються про невтішний діагноз. В групі ризику – люди, що вживають наркотики та працівники комерційного сексу. Для цих людей існують донорські проекти, які в області впроваджує організація «Альянс». В прошлом году у нас было пролечено благодаря организации «Альянс» 9 человек от гепатита С. В этом году, 12 апреля 2017 года, был утвержден, подписан меморандум про сотрудничество с организацией «Врачи без границ», которые предоставляют нашему центру бесплатное оборудование, бесплатные расходные материалы для обследования больных. Мета цьогорічної акції – розповісти кожному про шляхи передачі гепатиту С, довести необхідність своєчасного тестування та лікування. Вперше в Україні на базі 25 закладів охорони здоров'я «Альянс» впроваджується програма лікування препаратом нового покоління «Сифосбувіром». Ефективність його становить понад 94%. Важно нам на данный момент все-таки объединить свои усилия, как звучит наша акция, и выработать какой-то общий подход, и выработать программы, которые были бы эффективны для нашей области, потому что, к сожалению, по показателям область у нас очень неблагоприятным, так сказать, неблагоприятной находится эпидемиологической ситуации в отношении вирусных гепатитов. Гепатит вже давно перестав бути невиліковною хворобою. В Україні з 2015 року зареєстровані препарати прямої противірусної дії, які дають 90-95% ефективності лікування. Проте чим швидше виявити хворобу, тим більше шансів її позбутись. Анна Зінченко, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. І на завершення про спортивні події. Футбольний клуб «Миколаїв» здобув перші очки в сезоні. Сталося це поєдинку із черкаським «Дніпром» в рамках третього туру першої ліги України. Наша команда зуміла здолати суперника на його полі. Після перших двох турів настрій вболівальників «Миколаєва» був безрадісним. Команда не зуміла набрати бодай один бал у чемпіонаті, та ще й вилетіла з Кубка України вже в першому раунді. Та незважаючи на невдалий початок сезону та важку кадрову ситуацію, підопічні Руслана Забранського добре налаштувалися на виїзний матч проти непростого суперника. Команда дійсно старається грати в футбол, не бити коліт, не грати в футбол такий бій-біжи і десь заслуговує на перемогу в першому турі, в другому, на такі, я думаю, всі. Футбольні люди бачили, які були нам залітали. Це просто щось неймовірне було. Миколаїв протягом майже всього ігрового часу володів ініціативою. Декілька моментів гості втратили. Господарі намагалися відповідати, але єдиний до перерви момент також змарнували. А на 45-й хвилині гол у роздягальню забив Валерій Рогозинський. Миколаїв пішов на перерву у непоганому настрої. У другому таймі господарі можуть занести собі в актив перші 10 хвилин. Потім черкащани підсіли фізично і віддали ініціативу гостям. Рахунок тримався без змін майже до компенсованого арбітром часу, аж поки не помилився на виході голкіпер черкаського Дніпра Орест Будюк, а капітан гостей Андрій Ковальов закріпив перемогу 0-2. Видите, чому-то Кашат заб'є в дев'ятку, вратарь тащить. У нас вот такой ляп, ну я ж не можу встати в ворота і вместо нього відбити этот м'яч, так як слідує. Я не могу подстраховать вместо защитника, вовремя побежать, хотя мы об этом говорим все время. Наставник гостей проаналізував гру своїх підопічних і відзначив, що в черкасах завжди важко грати. Але що ми певно не дивились нашу гру, і видно було, що команда Дніпро з перших хвилин не побіжала забивати, а грали від захисту, старались, якщо йти в хату, то йти через
гірний чай і швидко до атаки. Тепер МФК Миколаїв наздогнав свого суперника по цій грі і піднявся до середини турнірної таблиці, маючи в активі 3 очки. Наступний поєдинок «Корабели» проведуть вдома. Суперник – «Нафтовик Укрнафта». Володимир Степанов, телевізійні новини Миколаївщини. Це всі новини, про які хотіла вам сьогодні розповісти. На завершення бажаю приємного вечора, гарного настрою та позитивних особисто вам звісток. До зустрічі в ефірі.